Ще. Ну що ж, любі друзі, привіт! Все, як завжди, з вами просто Костя. Ніна Білаш, от ці стіл для паперів, самі папери, ручки, і ми починаємо. Ой, знову без благого. Ініціатива громадських організацій «Допомога армії України» нещодавно організували прес-конференцію для усього студентства Львова. Результати цієї конференції дивимося у сюжеті Тараса Хаїнського. У приміщенні координаційного центру ІГО «Допомога армії України» відбудеться прес-конференція, присвячена старту естафети зі зборів коштів та медикаментів для бійців в зоні АТО між закладами Львова. Естафету розпочали волонтери медичного коледжу «Монада» та передали її побратимам із медичного училища «Медик». У заході брали участь координатори ініціативної громадської організації «Допомога армії України» Юрій Дмитришин та Володимир Гладиша, представники медичного коледжу «Монада», медичного училища «Медик», Української академії друкарства, Львівської філії Дніпропетровського національного університету залізничного транспорту, Львівської філії Європейського університету. Наша ініціатива зараз налічує близько 160 волонтерів. І також до нас входить більше 19 громадських організацій, які, члени яких долучаються до нашої ініціативи, допомагають, хто чим може. Тобто кожен вибирає якийсь напрямок роботи, хтось з волонтером працює, хтось в організації культурно-масових заходів бере участь. Тобто ми відкриті для спілкування, для подальших ініціатив. Якщо в людей є якась ініціатива, нехай долучаються, ми з задоволенням підтримуємо. Маємо головне, щоб чим більше допомогти українській армії. Євген Полига, тобі про що-небудь говорить це ім'я? На жаль, ні. Мені теж. Але він молодець, і я надію, що скоро про нього узнає вся академія. І не тільки. Після нашого сюжету. І не тільки. Грамоту від Папи Римського нещодавно отримав завідувач кафедри економіки та маркетингу. Як говорить Євген Миколаєвич, грамота дісталася йому за підтримку духовності в Україні. Протягом усього життя професор активно переймається проблемами церкви у Львові та Львівській області. Він неодноразово допомагав відновлювати храми для служіння, був ініціатором встановлення хреста воїнам УПА. Відзначу, що це не перша нагорода, якою пишається пан Євген. Декілька років назад він отримав діамантову зірку в Мехіко. Усе зроблено заради України, її майбутнього і її духовної єдності. Ми сьогодні маємо нагоду всі, абсолютно всі. Дуже-дуже жити побожно, тому що наша українська земля, наша історія є дуже непроста. І весь час ми тільки вигравали в одному, що були дуже побожні, дуже віруючі люди на Україні жили. Україна має тисячолітню історію боротьби. І вона має тисячолітню історію своєї мови, своєї культури, своєї релігії і своєї території. І тому то сьогодні можна сказати одно, що ми то все маємо, і ми повинні то дуже берегти і дуже то відноситись з таким молодим людям. Ну, будемо казати, дуже з великим обов'язком. Не розумію, з якої причини, але чомусь про спортивні новини постійно розповідаю я. Так що тут говорити? Всі ви чули про знаменитий кубок ректора з міні-футболу. Так от цей рік не став для нього винятком. Грали два дня, нагороджував наш улюблений ректор. Кубки отримали, а детальніше? А детальніше у сюжеті Хаїнського Тараса та Царевської Олени. Доброго дня, сьогодні ми знаходимося в спорткомплексі «Динамо», де проводиться щорічний кубок ректора з міні-футболу 2014 року, в якому приймає участь 16 команд з різних факультетів Львівської академії друкарства та поліграфічного коледжу. Отже, поїхали! Традиційно кубок ректора з міні-футболу відкривав ректор Української академії друкарства та голова профкому студентів Топичак Любов Любомирів.
Для офіційного підняття прапора запросили капітана минулорічного переможця команди Mechanical Boys Закидальського Богдана. Якщо чесно, з кожним роком рівень гравців підвищується, конкуренція зростає. Цього року це показало, що навіть не вмістили в заявку ще 4 команди, які хотіли зіграти. В принципі, вся гра по правилах, тому що у нас тут професійні судді, які все бачать і все оцінюють. Перед кожною грою ми інструктуємо гравців, що відносно правил, роз'яснюємо, пояснюємо. Вони трошки грають по спрощеним правилам, тому що нас попросили, ще не рівень підготовки деяких футболістів не відповідає. Ну, я скажу, що вже це не перший турнір, який ми обслуговуємо. І ви знаєте, деякі команди є дуже хороші. І рівень їх кожним роком зростає. Перший день турніру відбулися ігри 1-8 та 1-4 фіналу. На футбольному полі стрімко розвивалася гра, де було забито багато голів. У півфінал увійшли найкращі команди Української академії друкарства і Львівського поліграфічного коледжу. У четвертьфіналу вже обрано 8 команд. Хто ж увійде в фінал, стане переможцем та отримує кубок ректора, про це вам розповість моя колега Олена. Вчора були як перемоги, так і поразки. Наш колега Тарас намагався відзняти для вас найяскравіші моменти. А сьогодні ми з вами дізнаємося переможців півфіналу і фіналу Кубку ректора. Під час другого дня турніру велась боротьба за місце в півфіналі і фіналі Кубку ректора. Із помітною перевагою перемогу здобула команда Львівського поліграфічного коледжу. Минулорічні переможці, команда Mechanical Boys, не втратили форми та зайняли почесне друге місце у турнірі. А бронзове місце отримала команда 32-го групи ЛПК ОД. Кожну команду та гравця нагородили медалями та грамотами. Проте цим нагородження не закінчилося. Також свої призи отримали футболісти, які стали найкращим бомбардиром, найкращим воротарем та найкращим гравцем. І для того, щоб заохочувати наших студентів до нових перемог, ФК «Шахтар» зробили свої особливі подарунки для цих переможців. Хотів би пожелати вашим футболістам, щоб вони постійно грали в футбол, виігрували, віддавались на футбольне поле і отримали це удовольствие. Отож, кращим воротарем цього року став Грушка Віктор, кращим бомбардиром – Козлановський Павло, кращим гравцем – Дикий Олександр. Як досягти таких успіхів? Чи довго треба займатися, тренуватися, щоб стати найкращим бомбардиром? Ну, це все постійне тренування. Я займаюся 2 рази на тиждень своїми друзями, аматорами, і ми бігаємо в понеділок і в четвер. І це все постійне тренування, тому практика і обов'язкова практика. Я переконаний, що оці змагання, які сьогодні відбулися, а саме відбулося змагання 16 команд в такій дружній спортивній атмосфері, підтвердили то, що неважливо, можливо, хто дійсно і переміг. А сьогодні ми отримали такий бенефіс Львівського поліграфічного коледжу Української академії друкарства. А це ще більше радує, бо це все-таки чуть молодші наші колеги. Це праця не тільки їх, як учасників цього турніру, але це і велика праця і тренерів, і я завдячую тренерів. Тому що все-таки перемогли студенти коледжу, він багато до того доклався. І тому ми маємо такі результати. Ми вітаємо поліграфічний коледж із перемогою. Але, як кажуть, головне не перемога, а участь. Тому ми бажаємо успіху усім командам у наступному році. Гуляти так гуляти! З таким от девізом влаштовувала наша академія неофіційний день першокурсника минулого тижня. Так от, з таким от щастям можна придумати любе неофіційне свято і гуляти так гуляти. І як святкували в клубі «Кастейшн» неофіційний день першокурсника і хто як позував для камери, дивимося у сюжеті Анастасії Дритік. Ось так, в Українській академії друкарства проходить день першокурсника. Якщо ви не були, ви дуже про це пошкодуєте. Цього
Патріотичний день першокурсника в академії змінив адресу святкування. Відтепер замість традиційного та усім відомого клубу «Галактика» студенти танцюють під ритми нічного клубу «Койот Клаб». До речі, з першокурсниками краще знайомитись саме на таких дискотеках. І у адетіві успішно це зробили. Студенти не лише святкують початок навчання, а це таке собі after-party після кубку ректора з міні-футболу. Як далася вам цьогорічна перемога? Ну, трошки було тяжко, але ми подолали всі труднощі, тобто нам не дуже було тяжко виграти. Скажіть нашим глядачам, з яким рахунком ви виграли? Фінальну ігру? Так. 4-0. Як проводиться ваше святкування? Дуже хорошо. Дуже, ну, тобто, приємно відпочиваємося. Всім чудово. Всім чудово. Тепер кілька побажань для наступних команд, які будуть грати в наступному році. Хай набирається опитів, тобто ми так само будемо набиратися і будемо вигравати всі решту їх. Дівчата, привіт! Вставайте, як вас звати? Віка. Іра. З якого ви факультету, який курс? Перший. Як вам святкування цьогорічного дня першокурсника? Дуже подобається, весело. Класно. Тобто ви будете й далі ходити на вечорі, які буде робити академія, так? Так. Як вам дискотека? Взагалі класно. В «Галактиці» було ліпше? Прошу? В «Галактиці» було краще? Ні. Тут? Ви хочете і на наступний рік тут бути, так? Так. Класно. Ви були в «Галактиці»? А? В «Галактиці» були? Який ви курс? Перший курс я не була. Не були? Вам тут краща дискотека? Так, це файна дискотека. Як тобі дискотека? Як тобі навчання? Супер дискотека, навчання просто бомба. Всім настрою, все круто. Ну, я вже не першокурсник, я вже закінчив цю академію. Я нормально, люди прикольні, веселі, все нормально. Всі розуміють твоє слово. Тут дуже файна атмосфера, багато цікавих людей, тут взагалі дуже весело. Як тобі цьогорічна дискотека в Гастейшин? Не гірше, ніж минулого, все дуже чудесно. Ясно. Що ти можеш побажати нашим студентам? Хорош. Як ти святкуєш дискотеку? Ну, компанією великою. Yes. Просто шикарно. Дякую за такий неймовірний колорит емоцій. Ведьми, дякую. Цьогоріч, напевно, вперше від Української академії друкарства є свій МС. Ми зараз з ним познайомимося. Привіт, як тебе звати? МС Зов, Зварич Олег є. Скажи, як ти вирішив стати МС Української академії друкарства? Не знаю, в принципі, займаюся музикою давно і тепер хочу попробувати з МС. Чи подобається це тобі? Тим, що я давно виступаю в клубах, подобається це движення, драйв, і тому я за. Тобто ти від нас не підеш, ти будеш постійно нашим МС, постійно МС Української академії друкарства? Звичайно. На всіх вечірках? Звісно. Клянусь! Клянусь! Добре, дякуємо тобі! Загалом вечірка вийшла гучною. Усі задоволені та чекають наступних веселих днів. Ну що ж, любі друзі, це було УАД ТВ. Це кінець? Повний. Підписуйтесь на наш канал на YouTube, ставте лайки, коментуйте. З вами у студії була Ніна Білаш. Просто Костя. До нових зустрічей.